Волонтери загону «Мрія» Чепелівської гімназії з волонтером отцем Іваном Колиничем співають гімн України. Священик привіз передової прапор із вдячними підписами захисників та дарує його чепелівським волонтерам за постійну підтримку війська. Цей прапор від наших прикордонників, які стоять на мінусі. Ми їздимо у три напрямки. Це є Бахмут, Торецьк, Ліман, де стоять наші незламні захисники. Це не перший подарунок від захисників волонтерам гімназії. Такі подарунки експонуються в шкільному музеї. Вони за допомогою армії. Цього разу гімназії вчергове наготували різноманітних наїдків, які на передову везе священик. Він їздить до бійців на фронт, каже, з 14-го року. Постійно, раз у місяць, а то і три рази в місяць їхати треба, робити треба, підтримувати треба, адже у єдності сила. Та згадує, як волонтери на Миколая приготували солдатам подарунки та як захисники дякували за них. Від родини в окоп до солдата, і кожна родина готувала свій ящичок, там був лист, підпис і номер телефона. І я не встиг повернутися додому з поїздки, коли біжить дитинка. Батюшка, мені дзвонив захисник, він казав, що приїде до мене, розумієте? Тому це не передати словами, це треба відчути, зрозуміти і бачити. Дорослі волонтерки кулінарного крила загону в їдальні гімназії влаштували хаб. Тут вони печуть, готують, квасять капусту, ріжуть салати. Молодь загортає бійцям енергетичні батончики з патріотичними побажаннями. Учителька гімназії Лариса Гончарук каже, робити батончики з чорносливу, горіхів та різного насіння запропонували випускники гімназії, які на фронті. Якщо можете, от енергетичні батончики, тому що особливо, коли ми йдемо на завдання, коли ми на нулі, ми деякий час, навіть досить тривалий, залишаємося без їжі. А ці дівчата розписують білковою масою імбирне печиво. Крафтові пряники, каже Юлія Ященко, також з побажаннями. Це печиво взагалі призначене для підняття бойового духу для наших військових і безпосередньо, звичайно, піднімає бойовий дух для наших військових, які знаходяться в шпиталях. Хлопці просять, вони кажуть, що ну, привезіть нам щось. І ми стараємось з дівчатами і ночами малюємо. Організувалися вчителі, учні, люди долучилися до нас сільські і ми активно працюємо. Є один фронт, який захищає нас, а є другий фронт в тилу, без якого також неможливо. І оцей зворотній зв'язок, який ми постійно отримуємо від хлопців з передової, подяки, вони підтверджують, що наша праця, вона потрібна. Крім продуктів, діти-волонтери виготовляють окопні свічки. Їх роблять два класи гімназії, каже Давид Шаповалов. 1460 свічок на даний момент. Парафін, деколи додаємо олію, картон і банки. Плетуть учні маскувальні сітки. Зараз, каже Олексій Башук, їм замовляють білі. Ми сплели приблизно 78 сіток та 36 кікімор. Оця сітка 6 на 12, ми її змогли сплести за вчорашній день. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.